Раміль Агабеков, студентський мер міста Миколаєва, у нас в гостях. Дякую, що завітали. Вітаю вас з Днем солідарності молоді. Так співпало. Отож, що за проект? Яка його мета? І я знаю, що його основним питанням, що таке молодь Миколаєва? Отож, що таке молодь Миколаєва? Ну, на цей вопрос ми відповім в течение проекта, який будемо реалізовувати зовсім скоро. Уже почти закінчується етап реєстрації команд. Уже подали много заявок, ждем последние дни и будем проводить отбор команд. Что за проект? Так, что включает? Да, что он включает? Правильно вы сказали, это ответ на вопрос, что такое молодежь Николаева, и показать всему городу, всей стране, кто молодежь Николаева и на что она способна. Заключаться проект будет в трех этапах. Первый этап это будет спортивный этап, то есть с командами работают в течение недели, с командами будут работать лучшие тренера города по спорту, по фитнесу. И в конце недели будет проводиться непосредственно спортивное мероприятие, спортивное соревнование в виде легкого кроссфита. И там по баллам будем вычислять победителя команду и направляться на следующий этап. Следующий этап, опять же, недельный будет, это будет этап дебаты. Что он в себя включает? В течение недели, опять же, с командами работают лучшие тренера, лучшие журналисты города, тренера непосредственно, которые специализируются по политическим темам, политологи. Политологи, также, да. И также, возможно, представители власти, которые также откликнулись уже на наш проект. Є відгуки, будуть допомагати готувати, так? Конечно. Нас, ну, ми в общем проводимо проект при підтримці народного депутата України Артема Ілюка. І також у нас буде далі третій етап, це непосредственно буде соціалка, соціальні проекти. В початку всього мероприятия, в початку всього проекту команди получають задання по соціальним проектам. Це буде благотворительність, проведення флешмобу, проведення каких-либо опросов и так далее, которые по ходу проекта команда будет реализовывать. И в конце, уже третья неделя, когда будет заканчиваться, они реализуют и покажут нам свои проекты, видеозаписи, фотосъемки. Так что будет... Тривало, насичено, три тижні. Тобто покажемо молодь зі спортивної сторони, творчо-соціальної та розумової, правильно? Да. Ви кажете, що вже зареєструвалися, багато учасників вже маєте, так? Уже, да, є команди, ну, ще ждем. Ждем еще, чтобы окончательно... Количество команд уже, в принципе, позволяет начать проект, но ждем до конца всех команд, чтобы провести отбор лучших и начать. Тобто буде ще відбір, да? Це студентство, молодь Миколаєва, так? І як зареєструватися, от якщо ще є час, може хтось талановитий ще не зареєструвався, боїться? Зарегистрироваться можно на страничке Facebook, ВКонтакте. У меня также существуют группы под названием Stud Games в Facebook, ВКонтакте, в Инстаграме. Подписывайтесь, там есть ссылочка на регистрацию. Или же для регистрации напишите мне, я вам все объясню. І роз'ясню. Так, ще таке, ще раз, переможець проекту, що він буде мати в результаті? Ми, Миколаїв, буде мати відповідь, що таке молодь Миколаєва, тому що ми її побачимо, а що ж буде мати переможець? Побідітель, у побідітеля буде головний приз в руках, це призовий фонд 10 тисяч гривень. Так що... Я зрозуміла, тобто доволі... Так, і ще, ви ж не сам вигадали цей проект разом з студентом, взагалі, як це, з чого це розпочалась така ідея, тому що... Ну, такого ще не було дійсно в нашому місті. Такого не було. Ми цей проєкт готували і розмишляли насчет нього ще з прошлого літа. Просто було дуже багато у нас мероприятий, помимо цього. І от, наконец-то, ми підійшли до цього. От я совместно з Кириллом Терешком і Максимом Калашниковим, це також представители студентського магістрата, ми вместе втроем сели и сказали, все, надо реализовывать этот проект, потому что такого не было. Да. Нас поддержали, и сейчас будем реализовывать и покажем всему городу, что такое молодежь. Так, я вам бажаю цьому успіху. И вот наостанок, что такое молодь Миколаєва? Три ваших таких аспекта и прощаемся. Вот, на вашу думку, что такое молодь Миколаєва от студентского мэра? Будь ласка, ваша думка. Три аспекта. Первый аспект – это активность. Третье – это находчивость в любых ситуациях. И четвертое – это, мне кажется, смекалость наших ребят, потому что это
Так. Які в Німеччині. Ну, це приємно чути, що наша молодь смикалась та находчива. Я вам щиро дякую, успіху. Ми будемо відслідковувати, запрошувати вас ще до нашої студії. Обов'язково чекаємо вас разом з переможцем. Раміля Габеков, студентський мер міста Миколаєва, був у нас в гостях.